Служба безпеки повідомила про підозру голові Центробанку Російської Федерації Ельвірі на Біулліній через її участь у фінансуванні військових угруповань країни-агресора. Служба безпеки встановила, що саме Набіулліна організувала запровадження так званої рубльової зони у тимчасово захоплених районах Півдня і Сходу України. За даними слідства. Очільниця російського центробанку сприяла місцевим окупаційним адміністраціям Російської Федерації у блокуванні обігу гривні. Отримані таким чином рубльові надходження до бюджету Росії були спрямовані на фінансування потреб воєнно-промислового комплексу та окупаційних угруповань. На підставі доказів Служби безпеки України повідомила набіуліній про підозру за частиною три статті. 110 Кримінального кодексу, умисні дії, вчинені представником влади з метою зміни меж державного кордону України та порушення порядку, встановленого Конституцією України, які призвели до загибелі людей та інших тяжких наслідків. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Вирішується питання щодо оголошення фігурантки у міжнародний розшук, додали в СБУ.